Команда учнів НВК «Школа-ліцей Лідер» майже серед 90 шкіл України була обрана для участі у проєкті «Творимо мистецтво в шкільному саду». Він реалізується за підтримки Українського культурного фонду. Ми працюємо в сфері проєктів, пов'язаних з мистецтвом, з культурою і так само з публічними просторами. Метою кожного проєкту зазвичай є якось згуртувати громаду, створити нові простори, дати їм нові можливості. В рамках проєкту «Творимо мистецтво в шкільному саду» ми працюємо саме зі школами, зі шкільними садами чи дворами і зі шкільними командами старшокласників. І ми отримали дуже багато, більше 90 заявок в цьому році від шкіл, які захотіли взяти участь. І от ліцей «Лідер», в якому ми зараз знаходимося, це одна з 5 шкіл-переможців. І разом з командою учнів всієї школи ми будемо працювати над дослідженням історії міста Сміла і будемо спільно думати, як же її висвітлити в рамках мистецької виставки, що є великим викликом для учнів, але ми віримо, що вони будуть молодці, з усім справляться. З січня цього року робота лідерців із кураторами проекту тривала в онлайн-режимі. Днями художниця Алевтина Кахідзе та менеджерка проекту Марія Борисова завітали у Смілу. Під час робочої зустрічі члени ліцейної команди представили свої дослідження у формі презентацій. Школярки обрали теми у розрізі «Історія виникнення та розвитку Сміли». Наша робота побудована і онлайн, і офлайн. Зрозуміло, що і в часи карантину, і в когось канікули, і багато справ, але ми знаходимо час для того, щоб зідзвонюватися в Zoom-і. І ми будували таку роботу, що учні отримують завдання, виконують, ми зідзвонюємо, всіх обговорюємо. З кожною школою робота різна, і кожна школа є особливою, але ми завжди раді можливості поспілкуватися з учнями вживу, саме тому дуже цінуємо цю можливість приїхати до Сміли і поспілкуватися з учнями вживу, тому що саме так ми зможемо прийти до якихось кращих рішень щодо того, що саме становитиме експозиція виставки. І нашою метою сьогоднішньої зустрічі є, по-перше, продивитися презентації, які учні підготували, оскільки вони зібрали дуже багато матеріалу, ми поставили перед ними певний виклик викласти все за 5 хвилин. І це такий крок, аби змотивувати їх виділити головне, на чому базується тема, яку вони досліджують. Відповідно, ми подивились презентації, обговорювали, які відкриття вони для себе там зробили в цій темі, які в них виникають думки, який виникає візуальний образ, коли дитина думає про цю тему. Зараз ми спілкуємося стосовно того, де в якій точці біля школи ми будемо встановлювати наші експозиційні ось ці конструкції, на яких, власне, будуть ці твори або об'єкти, які учні вирішать експонувати. Тому в цьому спілкуванні ми так само аналізуємо простір біля школи. Не факт, що ми одразу сьогодні прийдемо фінального рішення, але це початок роботи із так званим технічним відділом серед учнів, який має навіть пізніше визначити, де саме буде розташована виставка. Копітка і тривала робота з підготовки та оформлення майбутньої виставки триватиме до травня. І вже наприкінці весни стенди з цікавою інформацією про Смілу з'являться на території ліцею «Лідер». Що саме буде презентовано смілянам та гостям міста на виставці, ліцеїсти вирішують із своїми досвідченими кураторами. Слайди є результатом їхніх досліджень. Слайди показують, що вони дізналися про цю тему. І саме сьогодні ми маємо вирішити, що буде на виставці. Чи це будуть їхні твори? Можливо, хтось із них малює, можливо, ми будемо експонувати предмети чи фотографії локації, пов'язані з якимось темою. Це виклик. Задача стоїть продемонструвати якось ці історичні періоди і теми, які учні обрали. І якраз зараз ми з художницею Алевтиною Кахідзе спільно з учнями будемо думати про ті художні засоби, ті художні вирази, або не художні, але які ми зможемо використати саме для того, щоб створити експозицію. Конструкції стендів однакові, а ось як їх розташувати, який творчий простір з них створити, кожен навчальний заклад вирішує сам. Ці конструкції створені за модульним принципом, тобто це означає, що в нас в кожній школі будуть однакові каркаси конструкцій, однакова одиниця цього стенду. Однак їх можна кожна школа розташувати різним чином, так як буде доречно для кожної ділянки або для кожної виставки. Наприклад, одна школа з них зробить щось на кшталт сцени, аби перед нею виступали люди, які будуть запрошені на виставку. Інша школа, я знаю вже з Переяслава,
вона їх поставить по дві сторони від входу. Тому це будуть доволі високі стенди, на яких гарно можна буде розмістити інформацію. Скоріше за все, це буде яскраво-синій колір, аби це було щось сучасне, щось надихало, щоб надихало учнів на нові відкриття і на нові виставки. От разом з тим їхня розстановка може варіюватися. І це великий плюс, тому що це може підійти для різних локацій. Отже, чекаємо на реалізацію у Смілі проєкту «Творимо мистецтво в шкільному саду». Чим здивують ліцеїсти, зможемо оцінити вже у травні.